Я знаю, що ви мудра людина. Величайша мудрость учитися на ошибках чужих. От як було, як зараз є, ми ж всі бачимо. Діти не учаться на ошибках. Це люди, які на халяву все це отримали. Чи зв'язки багаті, чи розум є. Мені не прийшлось пригати через якісь ступені. Це круто, круто. Дай Бог, щоб так було завжди. Да. Ответственности прежде всего научил папа и лавочка. Это плохо, вот что я так живу. Скажите, а есть у вас такие семейные какие-то традиции? Профессионально с лениками друг с другом. Ну не делай так. «Своя колія» з Альбертом Салтиковим. Субота о 16:00.